щоб перше вирішити проблеми наших людей. І коли вони підприємство запрацює, то гроші підуть, понесуть люди, ті, які не здали, багато людей не вірять, зневірилися і гроші не здають. Тобто буде запущено маховик, підприємство буде працювати. Зрештою, я зацікавлений, щоб в краї було декілька потужних будівельних організацій, щоб ми на конкурсній основі за рахунок дешевого, здешевлення і якості могли розбудовувати рідний край. Тому 8 числа, це який у нас буде день? 5. Там буде голова на місці, з ним буде зустрічатися. Ну а якщо він і на цей раз буде обман і не буде вирішення, тоді мусимо шукати інші шляхи, які не зовсім добрі, зовсім погані для нього і не зовсім добрі для наших людей. Тому що якщо ми почнемо передавати ділянки іншим, звичайно, житла по 500 доларів там вже не буде, по 4 тисячі гривень. Всі це розуміють, розуміють це люди і розуміють це ми з вами. Тому для людей важливо, щоб житло було по тій сумі, по якій вони заключали договір, це 4 тисячі гривень. Ну, коли ми вже працюємо,